Всім доброго дня. Прибула я вже на дачу. Прийшла поки сама, Міша, Жені прийдуть пізніше трошки. Ох і вітер у нас сьогодні. Я вже вся лахмата із-за нього. Зараз почну сама займатися з кроликами. Ще плануємо вакцинувати остальних кроленяток, яким уже 1,5 місяця. Повакциніруємо, поубираємося в них і хочемо якби пожарити сьогодні шашлики, попробувати. Відкрити, так сказати, сезон. Бо я вже давно не жарила. Це аж в прошлому році ото жарили і все останній раз. Так що зараз я візьму ключики і буду займатися. Звісно, в нас сьогодні така якась погодка. Навіть не знаю, чи буде дощ. Бачите, яке небо там. І там теж таке щось сіре. Дивилася, що обіцяють чи дощ, чи що. Вчора теж вечором, як напустився дощ. Днем все таке було ясне, сонечко світило, а на вечір на тобі пішов. І, мабуть, сьогодні бачу, що отам такі тучі сіренькі, що, мабуть, теж буде йти. Ну, хай йде, але тільки хай дасть нам пожарити шашлики. Оце вітрюган у нас сьогодні, ужас. Прямо цей сіник ходором ходить, бачите, і двері ось туди-сюди їздять. Вже хлопці прийшли. Кострик, бачу, розпалили вже. Так, треба, звісно, ще підкинути дров. Що, виходить, Жень? Да? Ну, давайте. А я ще возюся з кроликами. Отут зверху почти у всіх пообирала. Треба зараз йти в яму, зачищати. Міша там в вагончику убирається. А в мене залишилося оці 2 клеточки тут дообирати. І тут все. Так що ще залишилася яма. Так що буду я продовжувати, бо треба вже готувати шашлички. Перша партія м'яска вже пішла в ход, жариться. Ой, треба там потушити, а ну, Жень, водичкою притуши. Ну, перемішай, щоб не згоріло м'ясо. А запахи, які тут стоять. Вообще обалдеть. Ладно, пішла я доробляти свою роботу, бо я бігаю то туди, то сюди. Треба вже доробити та вже займатися зовсім цими шашликами. Що оце робиться? Яке бешене? Ой-ой-ой. Ужас, подивіться, який ураган. Буря настояща. Нічого собі. Щось таке робиться. То вроді би нічого, як вітер подує, страх один. Прям все ходором ходить тут. Все двихтить. Ой-ой-ой. Ужас. Я вже все зробила. Зараз хочу вместе з Мішою привити кроликів от міксоматоза. Якраз взяли вакцини. Ой, а тут воно це таке все почалося. Буря прям настояща. Ураган. Оце да. Зараз провакциніруємо кроленяток і
будемо сідати їсти шашлички. Там уже почти дожарюють. Все, кроликів ми вже повакцинували, слава Богу. Зараз буду закривати цей стінник. У нас ще вітер такий сумасшедший. Ось взагалі. Закрити. Іду на шашлики. Буде нормально. Вже шашлики приготовились. Розположилися, коротше, дома. Я навіть ось і курточку оділа, так щось різко похолодало. Вітер такий дурний, навіть ще вітер холодним став. Тож було нічого і надо. Так, погодка взагалі. До сонечко хоч трошки світило, це взагалі затягнуло все. Коротше, будемо сидіти отут в хаті. Розположилися на цьому місці. Ось м'яско таке, окорочка. І колбаски теж ось брали в м'ясному магазині. Пожарили все. Хлібчик теж пожарений. Так що будемо сідати їсти. Такий смачний шашличок. Прям смакота. Да, дуже смачно. І колбаска теж така смачна, що ми брали в м'ясному. Це вона куряча з сиром. Так хотіла, щоб Захар прийшов на шашлики, а він не захотів. Каже, не хочу. Щось він в останнє время нічого не хоче. Помагати не хоче, сюди приходить на дачу. Садить огород. Живе ото з бабушкою. І все. За нас взагалі геть забувся. Ось такі дітки бувають. Зараз поїмо. Так, мабуть, треба йти опять до кроликів. Подивитися, що там в них водичка є чи нема. Там покажу вам кроленяток. Уже взрослих не буду показувати, покажу маленьких. Покажу, кого ми вакцинували. І все. І будемо збиратися додому, бо на дворі таке щось робиться. Чуєте, все прям гуде, торохтить. І дощ іде. Щось напустився він. Я вже все, буду йти вже до кроликів. А погодка, звісно, геть іспортилась, ужас. Вітер до сих пор ніяк не успокоїться. Щось таке моросить, противне. Ужас. Не люблю таку погоду. Треба швидше до сіника добігти. Бо моросить прямо аж противно. І холодно зробилося. Ого, аж підганяє мене вітер. Так, я двері тут прикрию, бо вітер і в сіннику гуляє. Так, коротше, вакцинували ми сьогодні. Ой, щось так темно. Зараз включу світ. Вакцинували сьогодні від міксоматоза оцих заченяток.
Що ви тут, а, ребятки? Сидите, потеруху доїдають. Щось мамка тут засумувала щось. Щось вона якась така странна, щось вона мені не нравиться. Чи то просто так. Треба буде за нею понаблюдати, бо якась вона така щось кволенька чи що, чи то мені кажеться. В общем, треба заглянути завтра до неї. Так, і вакцинували оцих зайченяток. І не видно, що обирала. Позасирали. І водичку теж. Да? Зайчики. Якісь ви неакуратні. Ну, ця мамка живіше виглядає, чим ото. Не знаю, що з тою случилось. Чи може я кажу, це так мені так кажеться. Так, і ще ж провакцинували оцього одного крольчонка, живчика. Оцього. І все, більше нікого. Що ти такий мокрий? Ти водичку пив, да, зайчик? Водичку пив, малишок. Мордочка мокра. Зайчики такі. Так, зараз ще покажу оцю маманю з дітками. І все. Поки на сьогодні все. То ще сходимо в вагончик, вагончику подивимося на діток. Ой, такі зайченятка вже потихонечку виповзають. Угу. Ой, такі мордочки. Такі малиші, карандаші. Угу. І там же ж є чернявеньке одне, по-моєму. Там аж видно трохи. Должно бути. Уже вітер страшний. Так, а ну, мамка, в стороночку, щоб я тебе не придавила. Так, все. Закриваю у них. І йдемте, сходимо по-бистренькому в вагончик. Так, де там мої зайки? Да, оце із-за оцих дверей так тепер невдобно. Тягаєш їх туди-сюди. Що, маманя, кормиш їх? Зайченяток, а? Це ти нам і не покажеш їх? Да? Красотуля. А ну покажи свою дітвору. Показуй. Виходь. О, умничка. Так, а ну подивимося, що вони там роблять. Такі прям гладесенькі зайченятка. Угу. Так, ну ладно, все. Подивилися трошечки. Все. Буду я закривати і збиратися вже додому. Да, погодка, конечно, ужасна. Ужасно.